И возле, кстати, Международного выставочного центра, где прошел форум с участием президента Петра Порошенко, активисты зажгли фаеры и развернули баннеры. Так, а кто заказал Гандзюк? О своей причастности к акции заявил одесский активист Сергей Стерненко. И не только. Сергей, здравствуйте. Доброго вечера. Сергей, ну, для начала давайте, наверное, зачем вы туда пришли, что требовали и чего ожидали? Знаєте, сьогодні президент України говорив про багато здобутків, і дійсно певні здобутки за час його каденції є, це потрібно визнавати, але на фоні цих здобутків потрібно говорити і про те, що в Україні сьогодні стає викликом перед суспільством і в першу чергу перед президентом України. Це в тому числі масштабні атаки, терор проти громадянського суспільства. Символом цього терору, на жаль, стала Катерина Гандзюк, котра загинула внаслідок нападу на неї в минулому році. І справа в тому, що ми досі не побачили на лаві підсудних замовників. Ми бачили, як розслідування саботажували з самих перших днів. Ми бачили, як дали втекти одному з організаторів цього жахливого злочину. Ми бачимо, що генеральний прокурор каже про те, що він знає, хто замовник Каті Гандзюк. І вчора на засіданні тимчасової слідчої комісії батько Катерини Віктор заявив, що він знає, хто замовив Катерину, і це був голова обласної адміністрації Херсонської Андрій Гордєєв, це голова обласної ради Херсонщини Владислав Мангер та Євген Рищук, заступник голови обласної державної адміністрації. Двоє з цих людей, а саме Рищук та Гордєєв, є членами блоку Петра Порошенка. І вони сьогодні, до речі, не були присутні на цьому форуму за дивним збігом. І хотілося б бачити реакцію президента, хотілося б бачити реакцію, власне, цієї партії, тому що якщо ця партія збирається йти на вибори, і Петро Олексійович збирається йти на вибори разом з людьми, які замовили вбивство Катерини, то це дуже і дуже тривожний сигнал для усіх нас.